Добрий день, хлопчики і дівчинки, садовод-аматор на сувязі. Ось 25 красовика. Починаю вже цвісти грецький орех. Я хотів вам показати, як це відбувається. Тут якраз вітром відламало галіночку. Ось такі у його є мужчинські сірошки. Ось вони висять. Ось. І жіночі орешки, зараз покажу. Ось бачите, такі зі щоточками. Ось. Ось які вони. Так само. І тут є ось. Коли бачите, на кончиках вон такі щоточки і маленькі орешки. І не одразу бачні. Ось орешки. І з такими щоточками. І пильця, ось з цих квіток вона починає пилити. І попадає на це. І ось так він опиляється. Ось таке дерево. Зараз ще раз покажу вам. Раніше показував, якому прикладно 25 років. Конечно, у нас тут обіцяють през пару днів приморозок. Было за все это один раз, за весь этот час, коли ось у гэтым стане мороз, и он весь отмерз. Все гэтые молодые листики, все гэта отмерзло. І, конечно, ён вельмі мучыўся, ён выжыў, але з нейкіх запасных там почачак навыпускаў, ён так і не распусціўся. Быў такі рэдкі, так ён вельмі густое лісце, так было рэдкі, і цэлы год ён выкарабкаваўся з гэтага стану. Але будзем спадзявацца, што гэтага не будзе, і мы зноў атрымаем добры ўраджай грэцкіх арэхаў. Усім добра, міру.